На Закарпатті поліція затримала зловмисника, який намагався незаконно переправити через держкордон двох українців призовного віку. Правоохоронцям стало відомо, що житель селища Буштино, що на Тячівщині, організував схему, за якою мав сприяти в незаконному перетині кордону чоловіками призовного віку. За свої злочинні послуги підозрюваний мав отримати у власність автомобіль марки Toyota, який належав одному з клієнтів, та ще 3000 доларів готівкою. Переправника помістили до ізолятору тимчасового тримання, а самих ухилянтів доставили до військкомату.